Перемога над Росією, щоправда, поки не на полі бою, а на рингу в Греції. Полтавець Олег Приймачов став п'ятиразовим чемпіоном світу із тайландського боксу муай-тай. Під час чемпіонату спортсмен переміг у півфіналі білоруса, а у фіналі – росіянина. Учасники від країни-агресора брали участь у змаганнях під нейтральним прапором, розповідає Олег Приймачов. З білорусом бій закінчився в другому раунді, я переміг його достроково. Видався він мені не тяжким, суперник був достатньо простим, достатньо обмеженим в своїх там технічних певних діях. А з росіянином три раунди всі, повністю тривав поєдинок. Перший раунд віддали туди судді по очкам, і наступні два довелося задіювати всі свої резерви фізичні для того, щоб вирвати перемогу. Ще й з моменту підготовки до чемпіонату Олег Приймачов розумів, що може зустрітися у двобої зі спортсменами країни-агресора. Постав собі за мету перемогти цих конкурентів, а не здобути ще одну нагороду. Жеребкування проходить в перший день заявки всіх спортсменів на турнір. У мене було 8 людей в ваговій категорії. Перший бій в мене був з турком. Я переміг, потім у мене по сітці був білорус. І вже в фінал вийшов спортсмен з Росії. Безумовно, важливо, це найбільша мотивація, мабуть, не так медаль, тому що це вже п'ятий чемпіонат світу для мене, в якому я перемагаю, як перемогти саме росіянина, тому що зараз така ситуація у нас. Підготовка до чемпіонату світу Олега Приймачова відбувалася у Таїланді, розповідає спортсмен. Тренування були тяжкими, але саме вони налаштували чемпіона на перемогу. Графік тренувань був наступним під час підготовки на чемпіонат світу. Це були три тренування на протязі дня з перервами між ними для декількогодинного відпочинку. Для того, щоб набрати сил до наступного тренування. Найголовнішою підтримкою у житті для Олега Приймачова є його родина. Розповідає, що саме вони надають ту необхідну мотивацію йти уперед. Плани на майбутнє, ділиться спортсмен, нові перемоги для країни. В кінці року ще буде чемпіонат Європи, на якому також будуть представлені представники з країни-агресора. І я ж кажу, для мене це додаткова мотивація. Робити там те, що я в житті найкраще вмію, перемагати і заявляти в черговий раз про Україну, про те, що наші люди можуть бути сильніші, ніж їхні. Нагадаємо, що минулого року Олег Приймачов здобув золоту медаль на Європейських іграх у Кракові.